Вакцинація нарешті розпочалася. Героєм дня став черкаський лікар-реаніматолог ковідного відділення Євгеній Горенко. Його вкололи першим. Моя позиція така. Вакцинація є маркером цивілізованості. Один із маркерів цивілізованості на даний момент. Я виступаю за вакцинацію, адже краще попередити, чим тоді лікувати. Це буде окремий документ про те, що ви вакцинані, так? Оскільки, куди ми будемо носити? І потім, коли буде друга доза вже зроблена, то тоді ми зможемо, будь-який пацієнт зможе роздрукувати перед виїздом за кордон чи в будь-який другий час міжнародний сертифікат про вакцинацію. Вітаємо. Ви перша. Ви себе почуваєте? Чудово.